Поліцейські затримали пенсіонера, якого підозрюють у розбещенні другокласниці. Та як чоловік смертельно поранив злодія, який потрапив у його будинок. Це програма «На гарячому». Я Тетяна Скиба. Про ці та інші кримінальні події говоримо сьогодні. На Тернопільщині пенсіонера підозрюють у розбещенні неповнолітньої дівчинки. За попередньою інформацією, 62-річний чоловік солодощами спочатку пригостив дитину, а згодом відвів у сторону неподалік будинку та почав гладити школярку по інтимних частинах тіла. Це побачив брат 7-річної дівчинки, який і повідомив у поліцію. Пенсіонера правоохоронці затримали, триває слідство. На Тернопільщині чоловік застав у власній оселі злодія. Житель Почаєва побачив невідомого, як той спускався з горища у будинку. Між обома виник конфлікт. Власник помешкання, аби відбитись, як він розповів, схопив ніж та поранив нападника. Останній помер у кареті швидкої допомоги. Як з'ясували у поліції, злодієм виявився раніше судимий за майнові злочини 43-річний житель Почаєва. Також відомо, що на момент проникнення у будинку була сестра господаря. Про те, що у дому є ще хтось, вона навіть не здогадувалася. Відомості про даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 118 Кримінального кодексу України – умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. Ще один конфлікт між чоловіками закінчився ножовим пораненням вже у Тернополі. Вуличні розбірки переросли у з'ясування стосунків поблизу одного із закладів громадського харчування у центрі міста. За попередньою інформацією, один з чоловіків на дворі попросив іншого відвідувача запалити цигарку. Натомість його почали бити. Потерпілого доправили до лікарні з ножовим пораненням. У 30-річного чоловіка виявили закриту черепно-мозкову травму, струс та колоту різану рану задньої стінки грудної клітки зліва та справа. Наразі всі обставини конфлікту у поліції з'ясовують. Через вікно заліз до сільської крамниці. На Гусятинщині злодій обікрав місцевий магазин. Про крадіжку у поліцію повідомили самі власники, коли спрацювала у закладі сигналізація. Злодія правоохоронцям вдалося затримати по гарячих слідах. З пакунками його побачили у магазині. За фактом крадіжки у поліції відкрили кримінальне провадження. Відомо, що чоловік був раніше судимий та навіть є підозрюваним у вчиненні майнового злочину. Наразі суд обрав 48-річному місцевому жителю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Тернополі у водія-порушника, ймовірно, знайшли наркотики. Інцидент трапився вчора на проспекті Злуки. 31-річного чоловіка зупинили через порушення правил дорожнього руху. Окрім цього, поліцейські помітили, що у кермувальника зіниці не реагують на світло, а руки тремтять. Йому запропонували пройти тест на стан сп'яніння, від якого він відмовився. Під час поверхневої перевірки у чоловіка знайшли декілька паперових згортків з порошкоподібною речовиною білого кольору та блістер з таблетками, ймовірно, наркотичного походження. На кермувальника у поліції склали адміністративні протоколи. Далі правоохоронці будуть перевіряти причетність чоловіка до правопорушення. У Сполучених Штатах Америки злодій залишив вдячну листівку після своєї крадіжки. Як виявилося, американка замовила в інтернеті різдвяний подарунок своєму начальнику з доставкою додому. Коли він прийшов, вона не помітила його у себе під дверима. Зрештою, пакунок, який залишили на ганку, поцупили. Лише на цьому місці на клаптику паперу залишили листівку, у якій написали: «Маленька подяка вам за можливість вкрасти ваш пакунок. Це дуже мило, дякую, новий власник вашого пакунку». Це була програма «На гарячому». Кажу вам, не потрапляйте у центр надзвичайних подій. На все добре!